Навколо будівлі школи облаштували декілька інтерактивних локацій. Я у второму класі вже учусь. Я вже навчаюся у другому класі. І ми робили зараз віночок, який будемо пускати на воду і загадувати бажання. Ну, щоб в тата вже були канікули, і ми поїхали на море. З іншого боку шкільного двору дітям розповідають про козацькі традиції та демонструють, як треба, і дають повправлятися з умовною шаблею та клинком. Нас от козацькі розваги нас запросили попрацювати з діточками, тому що ми розуміємо, що якщо ми будемо передавати дітям традиції, а ми робимо це в ігровій формі, там набагато легше це все, щоб у них залишилося. Тому що коли діти граються, вони набагато легше приймають ту інформацію. А ми під час саме таких ігор передаємо дуже багато. По-перше, традиції, що таке коло козацьке, що таке повага. Давай по голові пою, не соромся. Молодець. Давай, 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 наклепай його. Ми гралися в козацькі розваги, ми стрибали, ми билися, ми тренувалися. Корисно це для спорту, щоб він тренувався, і ще для боротьби. Це добре. Після козацьких розваг на школярів очікувала смуга туриста. Там держать, там не перекажуть. Да, там веревки так стоять. Локація «Туристична смуга перешкод» – це елементи гімнастики, акробатики, силової фізичної підготовки, де діти згадують те, як вони літом бігали, лазили. Ми їх налаштовуємо на новий навчальний рік, на те, що їм прийдеться протягом року долати різні перешкоди, командна робота, де вони підтримують один одного. Ну, цікаві такі елементи, де вони вже налаштовуються на цілу працю фізичну таку ось. Дуже сильно сподобалось це, тому що у минулі начальні роки цього не було, а у цей навчальний рік це було дуже весело. Також школярам показали демонстраційні хімічні досліди. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.